В цьому відеоуроці я покажу, як створити красивий браслет у цікавій техніці плетіння. Браслет особливий тим, що ми використаємо прямокутні намистини з двома отворами. Це дозволяє створити унікальний дизайн і додати йому особливої чарівності. Ви зможете носити його на будь-які заходи, будь-то повсякденний день або святкова подія. Він виглядає дуже елегантно та стильно. Підготуємо необхідні матеріали та інструменти. Нам знадобляться японський бісер білого кольору прямокутної форми з двома дірками Miyuki Half тіла 10 грам. Бісер Miyuki Round 15 розміру, нитка Polyart 60 білого кольору або, ще краще, нитка від Miyuki. Вона допоможе браслету краще тримати форму, оскільки є більш щільною в порівнянні з іншими нитками. Голка для бісеру. Рекомендую використовувати голки Miyuki для мікробісеру або Галант 13 розміру. Ці голочки тоненькі, вушка в них зручні, в них легко проходить нитка. Ножиці для рукоділля. Плоскогубці для роботи з фурнітурою. 2 колечка діаметром 4 мм, карабін 1 см, 2 зажими слайдери шириною 2 см. Зберемо застібку. Зажими слайдери я використаю від японського виробника Miyuki. Вони виглядають дуже елегантно порівняні зі звичайними кінцевиками-трубочками з Китаю, але мають певні особливості кріплення до виробу. Як їх правильно кріпити, розповім в кінці відео. Перед початком плетіння не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Виготовлення браслета. Нам потрібно визначитися з довжиною бісерного плетіння. Для цього нам потрібен замір зап'ястя. У мене довжина обхвату зап'ястя 15 см. Застібка в зборі має 2,5 см. Рахуємо довжину бісерного полотна. Обхват зап'ястя 15 см. Віднімаємо 2,5 см на застібку. Додаємо 1 см для вільного облягання. Довжина бісерного полотна для браслета мого розміру буде 13,5 см. Довжина нитки для плетіння браслета 1 метр 80 см. Щоб зафіксувати бісеринки і вони не спадали, набираємо одну круглу бісеринку і проходимо голочкою в неї ще двічі. Хвостик нитки залишаємо довжиною 30 см. Набираємо одну прямокутну бісеринку. Проходимо в неї ще раз через другу дірочку. Набираємо ще 7 прямокутних бісеринок. Проходимо в останню бісеринку ще раз через другу дірочку. Далі набираємо по одній бісеринці. Закріплюємо нові бісеринки до першого ряду через одну. При цьому кожного разу проходимо через другу дірочку. Якщо потрібно, можна трохи підтягнути нитку, щоб браслет був більш щільним. Набираємо останню бісеринку рядка. Проходимо в неї ще раз через другу дірочку.
Набираємо нову бісеринку і продовжуємо закріплювати бісеринки до плетіння по одній. Далі продовжуємо додавати бісеринки, протягаючи голку через їхні дірочки. Зверніть увагу на те, щоб кожна нова бісеринка ставала на своє місце, формуючи рівний ряд. Продовжуємо плести до потрібної довжини браслета. Підготування місця для застібки. Набираємо на голочку круглий бісер. Довжина бісерного рядка має бути такою самою або меншою, ніж зажим слайдер. Цей рядочок бісеру має ховатися всередині трубочки. Поступово прикріплюємо бісеринки до основного плетіння браслета. Зверніть увагу на бісер. У трубочку поміщається бісер Milky Delica 11 розміру або Milky Round 15 розміру. Чеський бісер 10 розміру у трубочку не поміститься. Виводимо робочу нитку в основне плетіння. Утворюємо петельку і повертаємося до неї. Зав'язуємо міцний вузлик. Захоплюємо верх петельки робочою ниткою, зав'язавши додатковий вузлик. Ховаємо всі нитки разом. Залишки нитки обрізаємо. Одну сторону зажиму слайдера затискаємо. Протягуємо доплетені круглі бісеринки всередину кінцевика. Акуратно затискаємо другий кінець. Другий кінець браслета оформляємо аналогічно. Ось і все. Стильний браслет готовий. Вага готового браслета майже 8 грам. Сподіваюся, вам сподобався цей майстер-клас. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!